Дуже велика радість, тому що збувається мрія багатьох молодих людей, що в цьому році в Україні буде регіональна зустріч ТЗ. І це дуже важливий момент, тому що Україна має велике значення в духовному плані для єднання всіх християн. І то, що ми дочекали такої події, що в Україні, у Львові, відбудеться в місяці квітні ця зустріч, це дуже великий дар з неба. Отець Небесний хоче зібрати всіх християн, католіків двох обрядів, православних, протестантів, англікан, в одну церкву. І це має відбутися через співпрацю і спільну молитву багатьох різних молодих людей з різних конфесій. І Господь побачив, що Україна вже має на сьогоднішній день потенціал. Я би хотів попросити всіх настоятелів, пробощів, сестер, монахинь, тих, хто займається з молоддю, хто веде зустрічі для молоді, також саму молодь, яка почує мене, що ви приїхали, заплануйте на цей час для себе такий духовний відпочинок, який буде мати величезне значення у майбутньому для з'єднання всіх християн. І нехай кожен, хто відчуває потребу душі, а всі так відчуваємо потребу повної єдності християн, нехай не залишається байдужим, але нехай організує собі час, можливості, щоб приїхати, помолитися, потримати за руки християн других конфесій, разом віддати Богові сьогоднішній день і все майбутнє. Так що до зустрічі у Львові дуже швидко. Брат Бенуа сьогодні буде мати виступ на конференції для єпископів нашого західнього обряду. Також він зустрічається з єпископами східнього обряду, з православними єпископами. Учора я був на молитві в мерії Львівської, там є капліця, і ми молилися, щоб Дух Святий також відкрив серця чиновників львівської влади на те, щоб дійсно всі ми приєдналися до цього гарного процесу, який має відбутися. А також брати з ТЗ мають контакт з різними пасторами протестантськими, які приєднуються для того, щоб підтримати цю гарну ініціативу, тому що особливо там на сході України ми молимося разом. Православні, католіки двох обрядів та протестанти в різноманітних молитвах, на зустрічах. І приїзд братів з ТЗ буде для нас в кінці квітня, а там на початку травня на сході України буде такою можливістю побачити, що дійсно то, що ми робимо, ці наші зустрічі, ці наші молитви, вони мають величезне значення, що це не є якісь там чиєсь хобі, а дійсно Дух Святий хоче, щоб ми приєдналися до цього процесу об'єднання всіх християн.